ми розпочинаємо створення національного плану дій щодо працевлаштування молоді. Якщо ти молода людина, в тебе є унікальний шанс бути долученим. Що для цього потрібно? По-перше, передивитись перший драфт національного плану дій щодо працевлаштування молоді на сайті careerhub.ua. По-друге, надати свою відео-ідею, що ще потрібно туди включити. Третє, виграти цікавий подарунок. А у листопаді на великому форумі ти зможеш дізнатись, чи пройшла твоя ідея, і познайомитись з іншими учасниками, які долучились до створення національного плану дій щодо зайнятості молоді. Ти можеш сам обирати своє майбутнє. Твори колір свого майбутнього.